трансляции. ММА фестиваль, организованный Антоном Бланком и Харьков Спорт Сити. Находимся в фабрике. Приветствую вас. Вас ждут интересные бойцы, бои. Приятного просмотра. Что, я буду параллельно ждем следующий бой. Еще раз, друзья, мы продолжим наступный бой. Боковая категория. Дождь. 35-й, 8 килограмм. Thank you.
Ну що ж, у синьому кутку представник новий центр Львів, місто Львів, чемпіон України з рукопашного бою, чемпіон Кубку світу спортингу. Роман Кузенєв! У червоному кутку представник Харківського національного університету повітряних сил, чемпіон України з бойового самбо серед молоді, чемпіон України з бойового двоборства, чемпіон світу з бойового двоборства. Ілля Парамонов! Рефері в кліці Олег Шинельник! Внимание, бойці! Тривору! Бой! Ничего не будет, Парамон, все равно. 5 секунд! Хорошо! Разворачивайся! Стоп! Ну,
Бойці готові? Второй раунд! Бой! Зжимай, Костя, зжимай! Лоу переднього. Нічні, нічні атаки. Звичайно, луки. Провокуй, нехай помиляється. Костя, нехай помиляється. Провокуй. Ході за передній луки. Хорошо, да, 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 да. Подручку можно вернуть. Ты жми его на сетку, жопу. Атакуй, атакуй. Бой его, бой пусто, бой его. Позицию, обойди. Позицию, твое, твое. Ручку, забери его руку. Вот, вот, молодец. Забери его руку. Бой, побой, побой. Побой, побой, побой. Отжимайся, бой, отжимайся. Арабан, ножки подбирай. Заночку, заночку, парабан. Ножки, ножки. Хорошо. Вот так, нет, залазь туда, туда. Да. Вот так. Вот, забирай, забирай, забирай. Кидай, смотри. Умничка, коллега. Молодчок. Давай, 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 Кузя. Добрый, добрый, добрый. Там стал, Кузя. Там так, вот, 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 вот. Давай, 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 давай. Ногу не втрать. Ногу, нехай нога накрывает. Илюш, там держи позицию. На котре, на котре, на котре. Да, да, да. Палец, палец, судья. Судья. Палец. Хорошо. Колено, колено, колено. Переводи, переводи. Колено, вот наше. Через мост, Костя. Тут мост, раз. Поработал. Включи ему руку, поработай, поработать, Слава. Колено, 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 колено на него. Колено на него, Костя. Да, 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 да. Вот, молочай. Дальше чуть-чуть, чуть-чуть. Вот там. Все, поднимай. Тримай. Поработай, поработай, поработай. Плечи високо, піднімай плечі. Підніми ближче, підніми плечі. Давай резцю, чуєш мене? Парамон, треба встати оттуда, не треба давати роботу. Піднімай, давай. Ближче, ближче. Парамон, ближче к сетку. Вот, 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 вот. Під сетку голову, Кузя, під сетку голову. Вот так, не розбивай тут, розбивай. Корпус вище. Там треба вставати. Корпус вище, Кузя, піднімай плечі. Арсетки, попробуй встать. Ты думай плечи. Не таскай, не таскай, не таскай. Вот, головой вжимай, головой. Да, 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 да. И сушишь. Надо встать, я буду. Вот так, шесть. Давай, давай, вставай. Головой вжимай его борт. Шесть, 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 шесть. Кузя, тримай позицию просто. Руки возьми. Вот, разбивай. Руки завязи. Дыхай, дыхай. Хорошо, хорошо. Вставай, надо, Парамон, надо ручить позицию. Шесть, два-три удар. Шесть. Шесть, ноги, встать. Кузя, 20 секунд. Парамон, ноги, встать и встать. Вот же, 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 вот так, вот так, вот. Давай, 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 давай. Же, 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 же. Так. Потомцы выигрывали. Я сам вызвал машину недавно. Что? Как тебе написал, так? Все, все, все. Вот, розірвалися. Роман, сам, держи.
У синьому кутку представник спортивного клубу «Варвар» місто Біла Церква Гугенко Ростислав! У червоному кутку чемпіон Харківської області з бойового двоборства, представник Харківського національного університету повітряних сил Гунаєв Олександр! Рефери квітці Сергій Бородавка.
Ну що ж, у синьому куту резерв Кубку України за ВМІ такий посіб. Багаторазовий чемпіон Львівської області за ВМІ на К1. Чемпіон всеукраїнських турнірів за ВМІ. Представник ММІ Центр Львів місцевий Вадим Гришевич! У червоному куту чемпіон Харківської області за ВМІ. Представник ММІ клан Харків Топ Тім місто Харків. Дмитро Алко! Рефері в бійці Дмитро Крюко. Сторона! Бой!
нормально, Вадим. Вадим, молодец, добрый. Голову взял. Боремся, боремся, Вадим, добре. Убий молодой. Маєш тему. Убий, пошукай. Корпус голова. За ним, Вадим. Скидуй, скидуй, скидуй. Вот так, є. Убий. Бубай, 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 бубай! Так, бубай! Все, бубай! Бубай позицію тримай! Ше, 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 бубай, ще! Блокуй. Сам блокуй трошки.
Купи трошки, Вадя. Вадя, півтора, половину. Ще половину, твій бой. Ні-ні-ні-ні-ні, тримаєш! Тримаєш! Ще побить, ще. Ще-ще, забери, тримай. Купи трошки сам, купи чуть-чуть, але гар тримай. Так, гар тримай. Половина, Вадим, половина. Ще бий, ще бий, гар тримай. Гар тримай. Ще не час, чекай. За ним тут багаті гарда, брат! На нього, тримай. Вадик, тримай, що? Thank you.
у синьому кутку. Віце-чемпіон України Жеремей. Представник спортивного клубу «Асіо Спорт» міста Харків. Сергій Церкач! У червоному кутку. Віце-чемпіон України Жеремей. Представник «Ребемей Клаб» Харків Топ Тім міста Харків. Марк Журавов! Рефері в бійці Олег Шинельник. Ящик? Да. Так он стоит. Назад, по нему не планировалось. Оно не доходит. Так, мы делаем, Макс, через руку и...
Я
Все, держи, да. Да, там можно полететь. Следующий второй полет. Твердый лист, машина. Критику Харкова зі змішаною недоговорства ігрових картів у Волгоград. Організатори змагань запропонували справу сім'ї, молоді та свого Харківської міської ради. Федерація змішаних недоговорства ігрових країн. Харківський обласний ігровий підрозділ Федерації змішаних недоговорства ігрових країн. Кімфанк завод «Червона земля». Клуб змішаних недоговорства ігрових. Харків Томтім. Харків Томтім – це все, що потрібно знати про ігрових. Приймає фабрика «Спринц». Розміщує в один вид. З підтримки віце-президента Східного регіону Федерації змішаних єдиноборств Нової України Антона Плана. Наступна вага категорія до 60, і вибачайте, до 93 кг плюс. У Синіку запрошується Владислав Солцянов!
У червоний кут запрошується Микола Коваленко! Thank you.
Thank you.
У синьому кутку багаторазовичу Білорусської області з ММА на К1, чемпіон України з козацького двобою у розділі ММА. Чемпіон всеукраїнських турнірів з ММА, представник ММА-центр Львів, місто Львів, Роман Грицина! У червоному кутку чемпіон України з ММА, президент чемпіонату світу з ММА, представник ММА-клан Харків Топ-Тім, місто Харків, Владислав Тухов! Рефері в піці Дмитро Кримов. Так! Так, Бог.
Да. Да. Если да, то мы можем. Да, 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 да. Да, ше, ше, ше. Вот, ше тут, ше на руках. Ша, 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 ша. Високо море. Дома дві хвилини лише.
Рома, дві хвилини. Одне більше, Рома, боремося. Чекай руку. Запрошується Павло Сицерко.
Ну що ж, Віталій Бровій у синьому кутку, чемпіон України з ушу сальто, чемпіон України з бойового джиу-джитсу, президент чемпіонату України з бойового самбо, представник ММА клуб Ніколаїв, місто Миколаїв, Віталій Фігор! У червоному кутку, чемпіон Європи з ММА, ММА клуб Харків Товці, місто Харків, Павло Сенченко! Рефері в бійці Олександр Лука. Вот
Подсыпай!
Давай вставай, справа, слева. Бои, друзья. Ну как вам, дорогие наши зрители, понравилось? Лайки, подписки, репосты, как всегда. Ну что ж, друзья, это был финальный бой. На все у нас вечер заканчивается. Чим того настрою на красиву, красиву полину. Подорожу. Друзья, заканчиваем трансляцию. Рад был, что вы были со мной. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Корона не спит, корона. Защищайте себя средствами защиты. Предохраняйтесь, все, пока. Всем спорт.